Одна з найбільших бібліотек світу. Столітній сховок знань, артефактів та читацьких таємниць. Ззовні – монументальний хмарочос. Усередині – 15 мільйонів книжок та понад 900 працівників. Чим особлива та як захоплює Національна бібліотека імені Володимира Вернадського? Покажемо вам просто зараз. Національна бібліотека імені Вернадського – це не тільки полиці з книгами та читальні зали, але й 5 інститутів та 56 відділів, які контролюють чимало важливих процесів – від реставрації книг до наукових досліджень. Ми відвідали кожний з них і зараз розповімо про найцікавіші. Зараз я вам покажу найцікавіші відділи нашої бібліотеки. Ми заходимо до Фонду президентів України. Це один з підрозділів бібліотеки, де знаходяться подарунки президентам нашої країни. Ми займаємося дослідженням питань Інституту президентства в Україні та за кордоном. Але, напевно, найцікавіша частина нашої роботи – це робота саме з подарунками, які наші президенти отримують під час офіційних візитів, а також від простих громадян. Зараз я вам покажу найменший експонат нашої колекції. Це Конституція Іспанії 1978 року, яку Леонід Данилович Кучма привіз як сувенір зі свого візиту до Іспанії. А зараз давайте подивимося на найбільший експонат нашої колекції. Це цей килим, який прибув до нас з сонячного Таджикистану. І на ньому ви бачите зображення президентів країни СНД. Цей килим є унікальним, тому що ми зверталися до наших колег в Казахстан і Білорусі, але там не підтвердили наявність такого килиму. Виявляється, що ми працюємо постійно під пильним поглядом президентів. Це мій найулюбленіший експонат. Це картина «Надійка», яка полонила мене своїм теплим поглядом, який заглядає прямо в душу і зігріває в холодні осінні дні. Це скульптура «Слов'янські просвітителі» Кирило і Мефодій. Коли ми її поставили на виставку, вона почала виконувати зовсім інші функції, не тільки музейний експонат, оскільки наші відвідувачі за старою звичкою, що якщо я бачу пам'ятник, треба його потерти, на щастя, це почали його терти. І через деякий час ми помітили, що в одного з просвітителів голова достатньо відполірована. І сьогодні ми вже не можемо відмовити нашим відвідувачам, і вже кожен має можливість загадати бажання і потерти, на щастя, голову одного з просвітителів. Зараз ми потрапимо у відділ реставрації. Там працюють люди, які можуть відновити будь-яку книгу. У відділ поступають, як правило, рідкісні видання, стародруки, рукописи, гравюри. Реставрація починається, по-перше, очищення. Ось у нас є листочок, який вже, він дуже руйнований, з загнутими кінчиками. Це треба розправити. Кістю очистити обов'язково, бо на ньому є і пил, і частинки сміття якогось. Ми викладаємо листочки, перекладаємо ще одною сіточкою.
такому стані вона промивається у воді. Підготовлений аркуш ми окунаємо в воду для промивки і очищення. Після промивки знімається сітка і фільтрувальною бумагою потрібно зняти обов'язково лишню вологу. Після промивки і просушення аркуша необхідно доповнити частину аркушу папером. Беремо пензлик, наносимо клею і наносимо дублюючий папір. Він прикладається на край основи. Ще раз проводимо пензлем. І скальпелем зриваємо по краях основи. Ми прибираємо зайвий клей і таким чином ми відновили частину сторінки. Після реставрації аркушів книжка зшивається, робиться шкіряна оправа і книжка відправляється на полицю до читачів. Чому я тут працюю? Я не знаю, мені це подобається. Це моя праця, це те, що мені подобається, те, що я кожен день роблю з добрим настроєм, щоб передати це комусь. Може, це комусь дуже треба.